Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 листопада. Сьогодні у випуску. Централізоване опалення. Чи є у сумчан альтернатива? Вбив дружину і закопав в саду. Поліція знайшла тіло зниклої на Сумщині жінки. Найбільший стрілецький тир для школярів відновлюють в обласному центрі. Чекати, поки дадуть тепло або гарантовано мати опалення, самостійно регулювати температуру та заощаджувати. Сумчани шукають альтернативу централізованому теплопостачанню. Чому її немає в обласному центрі – дивіться далі. Коли третина міста місяць чекала тепла, коли люди скаржаться на якість послуги, все частіше виникає питання – а чи є альтернатива централізованому опаленню? Більше 10 років її шукає Анатолій Харіков. Говорить, сьогодні вартість опалення його трикімнатної квартири по вулиці Героїв Крут, де виконані всі можливі заходи енергозбереження, щомісяця обходитиметься в 3 тисячі гривень. Я это вижу таким образом, что необходимо нашим горожанам давать разрешение на индивидуальное отопление, хотя бы для тех, кто это может и кто это желает. К примеру, скажу так, вот я проектант в городе Конотоп, есть утвержденная схема теплопостачания, яку мы никак не дождемося. У 2006 році, після техногенної катастрофи в Алчевську, коли без тепла лишилися 117 тисяч людей, пан Анатолій таки отримав дозвіл на встановлення котла. Тепер має намір ним скористатися. Як проєктант хочу сказати о том, що вот эти аргументи о том, що індивідуальне отоплення, якщо я відключуся від централізованого, воно посадить моїх сусідів. Вот. Так от, в схемі все має бути відображено. Якщо переходить 1-2, ніякого ущерба для сусідів не буде. Це технічно вирішується, там шайби ставлять і прочее. Якщо бажаючих буде більше, цей вопрос по-другому має вирішатися і відражен має бути в схемі теплопостачання. Але, во всякому випадку, треба починати якесь движення, щоб уходити від цих тарифів, від цих колапсів. Ситуація вже не підконтрольна. Правозахисник, лідер обласного осередку політичної партії Євгенія Мураєва «Наші» Олександр Соколов, до якого зі своїм питанням звернувся Анатолій, пояснює. За законом, українці мають право на індивідуальне опалення, проте реалізувати його не можуть. Після внесених у 2007 році правок до постанови Кабміну номер 630, перевести на індивідуальне опалення можна лише весь будинок, а не окрему квартиру. І рішення про це приймає спеціальна відомча комісія. Фактично, якщо хтось будинку проти, зробити це неможливо. І це не все. На сегодняшний день, чтобы рассмотреть документ о возможности перевода жилого дома на индивидуальное отопление, должна быть схема теплообеспечения города. Без этой схемы ни одна комиссия не даст никакого разрешения. Вот, как вы знаете, в 2008 году была разработана эта схема, утверждена горсоветом на 5 лет, и на сегодняшний день уже утратила свое действие. Новой схемы у нас нету. Это говорит о том, что перспектива развития теплоснабжения города у нас в принципе отсутствует. С учетом нашего климата, с учетом плотности заселения, безусловно, все в один голос говорят о том, что центральное отопление является оптимальным вариантом. Но оно является оптимальным вариантом только в том случае, если власть модернизирует существующую систему отопления. Ну, исходя из того, что на сегодняшний день у нас нету никакой программы развития, модернизации, безусловно, остается очевидным только один путь – это переход на индивидуальное отопление. Проблема з теплопостачанням, констатує правозахисник, є. Можливості її вирішення також. Відсутні стратегічне планування та системний підхід. И вместо того, чтобы чиновникам заниматься этими вопросами, они принимают вот такие популистические решения, как это было в прошлом месяце, 31 октября, где они решили разработать порядок предоставления разрешений на переход на индивидуальное отопление. Да, с одной стороны, красиво звучит, только если вникнуть в суть этого вопроса, у горсовета и у структурных подразделений такие полномочия, в принципе, отсутствуют. Это возлагается исключительно на министерства профильные по вопросам жилищно-коммунального хозяйства. Замість очікування, коли без тепла опиняться всі суми, влада і нардепи мають ініціювати зміну на законодавчому рівні. Є варіант діяти за прикладом Тростянця, де у 2008 році відмовились від системи централізованого опалення. До речі, електронну петицію про необхідність переходу на індивідуальне опалення підписали вже більше півтисячі сумчан. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ.
Чи мають право сумчани самостійно контролювати рівень подачі тепла в свої оселі? Чи законно опломбовують лічильники спеціалісти Суми Теплоенерго? І як захистити право жителів регулювати температуру в їх будинках? В юридичному департаменті партії «УКРОП» взялися допомогти сумчанам з вирішенням їх гарячих питань. Сумчани можуть зекономити на опаленні, самостійно регулюючи подачу теплоносія, залежно від температурного режиму. Однак, говорять сумські укропівці, тепловики цьому перешкоджають. Разом з лічильниками тепловики пломбують і запорну арматуру, вентиль, яким мешканці регулюють собі тепло. Це вони не мають права робити. Розповідають, вентилі почали опломбовувати ще влітку. Влітку тишком-нишком Суми Теплоенерго, змушуючи людей, вони опломбували майже всі вентилі запорної арматури, погрожуючи мешканцям будинків тим, що якщо не буде опломбована запорна арматура, цей вентиль, то вони не отримують субсидію і показники в них будуть братися не по тарифу, який відображений на лічильнику, а по граничним нормам. Аби мати можливість регулювати рівень тепла, слід переконатись, чи є в системі будинку спеціальна регулююча арматура, вивчити відповідні технічні документи та звернутися до ЖЕКу. Дії ПАТ «Суми Теплоенерго» партійці називають незаконними. Жодних прав щодо пломбування запорної арматури у них немає, по-перше. По-друге, ці агресивні дії. Ми вважаємо, що це є нечесна підприємницька діяльність, яка у відповідності до статті 19 Закону України про захист прав споживачів заборонена. В зв'язку з чим ці дії протиправні нами у випадку відповідного звернення населення до нас будуть оскаржені в компетентні органи, мабуть, до суду. Мешканці будинків мають право знижувати рівень тепла, якщо це обумовлено температурним режимом, наполягають укропівці, і обіцяють допомогти. Ми цю проблему вирішували в минулому році, тому якщо така проблема існує, то я прошу сумчан звертатись до Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Ми допоможемо, ми знаємо, яким чином це зробити. Ми звернемось, допоможемо підготувати документи в антимонопольний комітет, тому що дії Суми Теплоенерго на сьогодні незаконні. Цього не можна робити. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. Вбив та закопав у саду. На Сумщині чоловік жорстоко побив дружину, а коли побачив, що жінка мертва, вивіз тіло до садиби своєї матері та закопав. Про те, що жінка зникла півроку тому, до поліції повідомив її батько. 42-річний житель Буринського району шукати дружину не поспішав. Мовляв, жінка поїхала, а куди саме, він не знає. Згодом зізнався поліції, як все було насправді. Він побив свою дружину, бив руками, ногами, після чого жінка пішла спати в літню кухню, він також пішов спати, а коли прокинувся, побачив, що вона мертва. Злякавшись того, що він накоїв, він поклав її на візок і відвіз, і закопав в садку своєї матері. За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Майже 5 кілограмів кокаїну в газових нагрівачах. Служба безпеки України затримала наркотранзитера. Спецоперацію провели спільно з європейськими колегами. Про міжнародний наркотрафік СБУ повідомили співробітники іспанської цивільної гвардії. У аеропорту міста Мадрид-Барахас в ході проведення огляду міжнародних поштових відправлень, які надійшли з Республіки Панама, в газових нагрівачах, в 4 газових нагрівачах виявлено та вилучено наркотичний засіб кокаїн в особливо великих розмірах, вагою 4, ну, приблизно до 5 кілограмів. 4781. За інформацією слідства, з Іспанії газові нагрівачі з кокаїном прямували до Києва, звідти через Сумську область в Москву. Транзитера затримали у столиці, він вже відомий правоохоронцям. Він перебував, відбував покарання в Сполучених Штатах Америки. 8 років він відбував покарання за фінансові махінації в комп'ютерній сфері. Крім того, він є обвинуваченим на сьогоднішній день в Бориспільському суді Київської області щодо контрабанди кокаїну, який був прихований в ролікових коньках, і затримання відбувалось навесні цього року.
Поки триває слідство, він знаходиться на волі під заставою в 1 мільйон гривень. Чергову підозру отримає, коли іспанська сторона надішле СБУ речові докази. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Енергозберігаючі вікна, спортивні тренажери, медичне обладнання, комп'ютери, телевізори та електроплити. А ще ремонт даху. Такі зміни за останні 2 роки сталися у Шосткинському протитуберкульозному диспансері та дитячому санаторії. Понад 100 нових енергозберігаючих вікон у диспансері встановили торік. Тож взимку, говорить головний лікар, у палатах і кабінетах тепло. Цьогоріч оновлення продовжили. Вперше за 10 років придбали медичне обладнання. Благодаря Войтенку Ніколаю Григоровичу і фракції «Опозиційний блок» у нас тільки в цьому році вже ми купили і встановили на сьогоднішній день паровий стерилізатор 150 тисяч стоїмостю, потім проявочний комплекс в рентген-кабінет. Нам виділили гроші, теж ми поміняли кришу на овощехранилище. 46 років криши було на овощі, тобто зданню всьому 46 років, от ремонту там не було. На сьогоднішній день нам одна така проблемка така глобальна залишилась – це рентгеновський кабінет, апарат, поміняти рентген-апарат. Новий дах та енергозберігаючі вікна встановили і у дитячому лікувально-профілактичному санаторії. У навчальних класах та коридорах нова підлога. Придбали електроплити і бойлери. Зараз проводиться установка пожежної сигналізації. На сьогоднішній день закінчена в спальному корпусі, переходять на шкільний корпус. Закуплено дуже багато устаткування медичного і немедичного, комп'ютери, телевізори. З'явився у санаторії і новий стоматологічний кабінет. А на подвір'ї для дітей облаштували спортивний майданчик із тренажерами. Мені подобаються тренажери всі, але більше подобаються лижі і розтяжка ног. Тобто, от так там, де я зараз стою. Мені якби, подобається, займатися на всіх тренажерах. Я на цих буду качати руки, там, біцепс. Депутати від округу щороку роблять все можливе, аби допомогти закладам Шостки із ремонтами і новим обладнанням. Усе обговорюють із керівництвом, головними лікарями. Обсудимо з руководством цього учреждення, що будемо робити в наступному році. Я думаю, що теж будемо, там, нуждається ремонт спортивного залу, і на кухні треба ще кое-що ремонт зробити, і в прачечній. Тобто роботи ще багато, і ми будемо постепенно, шаг за шагом, рішати ті проблеми, які не рішались десятиліттями. Здоров'я українців, говорить опозиція, має бути першочерговим завданням влади. Тож, поки остання визначається із пріоритетами, крок за кроком допомагатимуть у лікуванні дітей. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Найбільший стрілецький тир для школярів на Сумщині відновлюють в обласному центрі. Ремонт стрільбища на базі 1-ї гімназії триває за підтримки народного депутата. Стрілецький тир Сумської гімназії номер 1 не працював більше 15 років. Через це на уроки військової підготовки учні були вимушені ходити до інших навчальних закладів. Ідея то була ще в 90-ті роки, коли була дана команда всім школам будувати тири. Тоді ж почали будувати, але потім відмовилися, всі злякалися ось цих підземних бункерів і вирішили робити на землі, зверху тири. Ну, а я, мабуть, зі своїм характером сказала, я не буду цього робити. Дана команда робити підземний, давайте робити підземний. Що буде, що отримається? Ми побудували підземний, але я думаю, що не все було виконане, те, що потрібно було зробити для цього підземного тиру, тому що він почав через деякі обваловка почала завалюватися. У минулому році стрільбище почали реставрувати. Роботи проводять за підтримки Олександра Сугоняки. За його підтримки з державного бюджету було виділено на відновлення тиру 2,5 мільйони. Мільйон був витрачений минулому році на відновлення зовнішнього покриття тиру. На сьогоднішній день всі роботи завершені були в срок. Результат ми бачимо, тир зараз не тече, немає підтука води. У приміщенні, яке можна використовувати як бомбосховище для 2000 людей, облаштують місце для стрільби з пневматичної зброї. Для лазерного тиру закуплять новітнє обладнання. Вже 70% зроблено. Але роботи тривають, повинна бути зроблена ще електрика, вентиляція, дренажна система, облаштовано все навколо тира, бо
криша вже повністю перероблена, ну, ви бачите, внутрі повністю все зроблено, але роботи ще тривають, і я сподіваюся, що до кінця року вони вже будуть остаточно завершені. Закінчити ремонт обіцяють в другій половині грудня. Застосовувати найбільший в області тир планують не тільки для уроків військової підготовки, а й для проведення змагань зі стрільби. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. «Світ в мені і в світі я». Художниця Ганна Сергєєва презентувала виставку в обласному художньому музеї. Експозицію живопису присвячена 140-річчю від дня народження українського письменника, уродженця Сумщини Олександра Олеся. Це вже друга персональна виставка, яку презентує майстриня у Сумському художньому музеї. В експозиції 30 робіт, створених за мотивами поем та поезій Олександра Олеся. Над живописом та графікою Ганна Сергєєва працювала впродовж 20 років. Случилось так, що десь в 96-му році Надія Сімейна Юрченка, тоді ще іскусствовід тут була, вона принесла до нас маленьку таку книжечку, ну, Олександра Олеся. Вона готувалася до 120-річчя. От. І в той маленькій книжечці більш такі дитячі якісь віршики, більш ліричні такі віршики. Оце ж я почала з цих віршиків малювати роботу. Щось надихало створювати. Ну, самі вірші і життя. Воно якось так переплилось, що ми півроку живемо там в селі, і якось от природа надихає, це якісь такі почуття від природи, від життя, і воно все є в віршах Олеся. Виставку «Світ в мені і в світі я» художниця назвала не випадково. Є такий віршик, там дитиною вибіг він сад майовий, там степ шовковий шумів і ризитнув перший спів. І він поняв, що світ мені і в світі я. От цей світ він на все життя він проніс. Художниця закінчила Горківське художнє училище, потому переїхала до України та вступила до Харківського промислового інституту, де її вчителями були відомі графіки Володимир Ненадо та Ігор Стаханов. Сьогодні через творчість Олександра Олеся намагається пізнати себе. Ми розуміємо і читаємо ці художні твори, і ми розуміємо, наскільки вишукана і витончена грань пролягає, наскільки досконала митець вивчає поезію Олександра Олеся, наскільки вона вживається в цю роль, в цю природу мистецтва, наскільки вона може розкрити філософію цих творів. І, наприклад, деякі роботи, як я вже відзначив, це і є «Бій під Крутами», наскільки вона побачила своїм баченням з художньої точки зору цих юнаків, які поклали своє життя. У дитинстві ще «Два хлопчики на ставочку». Представлені на виставці картини відтворюють теми дитинства поета, яке пройшло в селі Верхосулля Білопільського району. Ностальгія за рідним краєм у роботах чужиною «Прага». Схилив я голову і йду поволі. Мені дуже приємно, що зараз згадують Олександра Олеся, тому що в нашому місті і мати його проживала більше 30 років. Сама сім'я переїхала, так, коли йому було 11 років, сім'я переїхала з Білопілля до Сум. Трагічна подія стала, батько загинув в Астрахані. І вони переїхали сюди, тут жили, на Петропавловській вулиці, там, де дошка в нас є пошани. Виставку сумчани можуть оглянути протягом місяця у Сумському художньому музеї. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.